Вітаю вас, друзі! Цієї ночі президент Сполучених Штатів Америки Трамп виступав перед Конгресом. Говорив довго і багато, переважно на фінансові та економічні теми. Тарифи стосуються того, щоб зробити Америку знову багатою та великою, і це відбувається і станеться дуже швидко. Буде невелике потрясіння. Невелике потрясіння – це коли після виступів Трампа знову і знову починають падати американські фондові ринки, але це не страшно. Велике чудове зниження. Нарешті. Наприкінці своєї промови Трамп сказав декілька слів і про російсько-українську війну. Я також невтомно працюю над завершенням жорстокого конфлікту в Україні. Його тональність на адресу президента України Зеленського дещо змінилася, і росіянам це не сподобалося. Мне, честно говоря, не понравилась вот эта концовка трамповская про Украину. Зате сподобалося самопроголошеному президенту так званої Білорусі Лукашенку, і він одразу запропонував Трампу, Путіну та Зеленському зустрітися у Білорусі. Надо договариваться. Хотите, приезжайте, вот рядом, 200 километров от границы до Киева, білоруської границі, 500 кілометрів. Загалом промова Трампа щодо України була дещо м'якшою, аніж очікувалося, але Сполучені Штати Америки й далі не постачають нам озброєння, тому необхідно наростити русоріз. І закликаємо донатьте, ще раз донатьте. Це буде наближати нашу перемогу. Українському війську потрібно значно більше дронів камікадзе, і я закликаю вас закинути вже зараз по 2 гривні. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео, і якщо ви досі на мій канал не підписані, то підписуйтесь. Поки реальний президент Сполучених Штатів Америки Маск не міг собі знайти місця, власне, як завжди, Трамп виступав у Конгресі. Його промова переважно стосувалася внутрішніх питань, але торкнувся він і питань зовнішньополітичних. Знову погрожував Мексиці. Територія на південь від нашого кордону тепер повністю контрольована кримінальними картелями. Картелі ведуть війну в Америці, і настав час для Америки вести війну проти картелів. Міністр оборони Гексет вже висловлював припущення, що, можливо, Сполучені Штати Америки будуть проводити на території Мексики військову операцію. Тим часом американські військові готуються, але вони значно переоцінюють свої можливості щодо протидії дронам камікадзе. І перш за все, скажу ось що. Дрони мене не лякають як члена екіпажу танка в наш час. Мене більше турбує наш обігрівач всередині, який зігріває нас вночі, ніж дрон. Думаю, зустрічі з реальністю їм дуже не сподобається. Хоча, можливо, росіяни поділяться своїм досвідом протидії безпілотникам. Говорив Трамп також і про економіку, про тарифи і про те, як він зробить усіх американців багатими. Ми здолаємо інфляцію, знизимо іпотечні ставки, зменшимо платежі за автомобілі та ціни на продукти. Щоправда, у реальності усе зовсім не так, як він розповідає. У Сполучених Штатах Америки останнім часом почали суттєво зростати ціни на продукти. Особливо ціна на курячі яйця, яка зросла за останні тижні на 238%. Американці занепокоєні і пропонують іншим американцям почати вирощувати курей. У нас теж є кури на задньому дворі. Люди дивляться навколо і думають, можливо, я теж можу завести курку на своєму задньому дворі. Це чудово. Тож, напевно, плани Трампа зробити американців багатими дещо відкладаються. Та і з тарифами проти Канади не усе вдалося. Як ви, напевно, знаєте, Трамп запровадив тарифи проти Канади, але Канада вирішила не мовчати, і Трюдо оголосив, що він буде запроваджувати тарифи проти Сполучених Штатів Америки у відповідь. Канада буде запроваджувати 20% мита на товари з США на суму $155 мільярдів. Канада є найбільшим експортером енергоресурсів до Сполучених Штатів Америки, і тому, напевно, міністр торгівлі Сполучених Штатів Америки заявив, що, можливо, ці мита іще будуть переглянуті, тобто вони дають задню. Ну а нас із вами, звісно, у першу чергу цікавить питання України та допомоги для України. Трампа багато звинувачували у Сполучених Штатах Америки у тому, що він є прихильником Владіміра Путіна, а він намагався учора це спростувати. Знаєте, що я їм дав? Я дав їм протитанкові ракети. Ось що я дав їм. Я дав їм санкції проти Росії. Я дав їм джавеліни. Я нічого не дав Росії, окрім горя.
Я нічого їм не дав. Та поки він виправдовувався, з'явилися підтвердження щодо того, що Сполучені Штати Америки зупинили збройну допомогу для України. Про це учора сказав прем'єр Польщі Туск. Як ви знаєте, сьогодні було оголошено про рішення призупинити американську допомогу Україні та, можливо, розпочати зняття санкцій з Росії американською стороною. Виявилося, що це не вперше відбулося за останні місяці. Наприкінці січня, коли Трамп тільки прийшов до Білого дому і він казав, як він буде тиснути на так звану Росію, Сполучені Штати Америки вже зупиняли збройну допомогу для України. Про це учора розповів Зеленський. Звісно, ми в Україні не один тиждень отримували різні сигнали. І вже був прецедент зупинки допомоги, була зупинка гуманітарної допомоги, енергетичної. Також була вже і зупинка військової допомоги наприкінці січня. Але тоді все вдалося швидко відновити. Виступаючи у Конгресі, Трамп вже не називав президента України Зеленського диктатором, натомість він був дуже радий отримати листа. Сьогодні раніше я отримав важливий лист від президента Зеленського з України. У листі йдеться, що Україна готова сісти за стіл переговорів якнайшвидше. Та насправді Трамп ніякого листа від Зеленського не отримував, він просто прочитав його твіт. У твіттері президент України Зеленський написав, що Україна готова і прагне миру, і що ми готові підписати угоду про мінерали та безпеку у будь-який момент і у будь-якому зручному форматі. А ще він написав, що він шкодує про те, що трапилося у Білому домі. Наша зустріч у Вашингтоні у Білому домі у п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли би, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Трампісти вимагали від Зеленського публічних вибачень. Він публічно не вибачався, але написав досить дипломатичний твіт. І Трампу це підійшло. Я вдячний, що він надіслав цього листа. Щойно отримав його. Але команда Трампа вимагала від Зеленського, щоб він погодився на переговори із так званою Російською Федерацією, і у твіті Зеленського про це також було повідомлення. Ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну, і першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардування енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти усі наступні етапи і разом із США домовитися про сильну остаточну угоду. Зеленський висунув свої умови щодо можливих переговорів із так званою Російською Федерацією. Росіяни незадоволені. Удары, останавливаем удары по инфраструктуре. То есть лишаем Россию преимуществ, да, и требуем, чтобы... І Владимир Путін, і Лавров неодноразово виступали проти будь-якого тимчасового припинення вогню у будь-якому форматі, як на фронті, так і щодо далекобійних ударів. Просто сразу же замириться, оставить линию соприкосновения, а потом думать, что делать. Ми завжди підкреслювали, що такий варіант нас не устроїть. Не бажають росіяни йти також і на будь-які інші поступки. Немає жодної ознаки того, що вони прагнуть миру, але Трамп переконаний, що так звана Росія дуже хоче переговорів і дуже хоче завершення війни. Одночасно ми провели серйозні переговори з Росією і отримали чіткі знаки, що вони готові до миру. Чи не було б це чудово? Чи не було б це чудово? Позиції України та так званої Росії щодо гіпотетичних потенційних переговорів зараз є прямо протилежними. Я не уявляю, як у таких обставинах взагалі хоч якісь переговори можуть відбутися. Вони будуть вимагати скорочення нашої армії, будуть хотіти юридичну відмову від наших територій, також суттєвої політичної деформації України з послабленням Української Конституції. Ні в кого це не вийде. Мир буде достойним. Нам зараз, безперечно, важливо зберегти хоча б якісь відносини зі Сполученими Штатами Америки, але розраховувати на них точно не варто. Вони зараз поводять себе недружньо по відношенню до України. Та й до країн Європи також. Ну і нам із вами особливо не варто сподіватися на допомогу з боку Сполучених Штатів Америки. Американські видання пишуть, що заборона Трампа постачати Україні озброєння досі є у силі. Тему допомоги для України Сполучені Штати Америки будуть використовувати у
якості шантажу проти нас із вами. Тому Майк Джонсон і каже, що це тимчасове явище. Можливо, допомога розблокується, а може і ні. Це інша тимчасова пауза, це стратегічний крок головнокомандувача, і ми це підтримуємо. Отже, побачимо. Тому ми із вами зараз маємо іще більше допомагати українському війську. І завдяки вам наші воїни якраз отримали іще 270 нових FPV. Бажаю здоров'я. Ми військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Хочемо подякувати спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надані нам 20 дронів для небесного русарізу. Русаріз триває. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Підрозділ Злюки Бобри висловлює свою вдячність благодійному фонду спільнота Стерненка за передані чудові FPV-дрони. Ви наближаєте нашу перемогу. Слава Україні! Шановне панство, бажаю міцного. Ми представники славнозвісного 54-го ОРБ, взвод ударних безпілотних авіакомплексів. Ми дякуємо спільноті Стерненка за надані нам 50 чудових русорізів, а також всім донаторам, які допомогли їх придбати. Дякуємо неймовірно за це і закликаємо: донатьте, донатьте, ще раз донатьте. Це буде наближати нашу перемогу і поразку Русні. Слава Україні! Група ССО «Фауст» дякує спільноті Сергія Стерненка за 50 великих дронів. Разом з Валентинками вони полетять за адресою. Слава Україні! Дякую спільноті Сергія Стерненка за надані чудових 50 дронів, що допоможуть нам нищити ворога глибоко в його тилу. Слава Україні! Героям слава! Другий УЗСП «Омега» дякує спільноті Стерненка за надані 30 дронів та батареї для них для роботи по повітряним цілям. Слава Україні! 5-й окремий загін спеціального призначення «Омега» висловлює велику подяку спільноті пана Стерненка та йому особисто за надану посильну допомогу у забезпеченні такими необхідними пташками, які допомагають нам знищувати нашого ворога. Було отримано 10 комплектів FPV «Русаріз десятки», за що ми дуже вдячні за таку підтримку. Дякуємо вам, слава Україні! І героям слава! Зараз на Україну буде чинитися надзвичайно великий тиск. Ми повинні його витримати і не піддаватися на шантаж. А також маємо іще більше і більше продовжувати допомагати силам оборони України.